Доброго дня, любі садівники і садівниці! Чому деякі рослини рекомендують саджати саме восени? Що зробити, щоб саджанець пережив зимові морози? Сьогодні я відповім на ці питання і покажу деякі саджанці, які ви можете замовити в агромаркеті просто зараз. Мене звуть Анжела, і я тримаю руку на пульсі ваших садівничих побажань. Почнемо із квітів. Цибулинні квіти висаджують з серпня по жовтень. Їх рекомендують висаджувати восени, бо вони дуже рано прокидаються і при весняній посадці не встигають набратися сил і розквітнути. Важливо дотримуватись потрібної глибини посадки, бо якщо глибина буде недостатньою, цибулина підмерзне, а якщо надто велика, рослині не вистачить сили для розвитку і гарного цвітіння. Оптимальною вважається глибина посадки на 2-3 голівки цибулини. З квітучих рослин гарно приймаються восени троянди, бузок, жасмін, клематис, рододендрон, гортензія. Їх краще садити у вересні, найпізніше на початку жовтня, щоб кущики встигли вкоренитися і підготуватися до зими. Майже 100% приживленість при посадці восени мають хвойні рослини. Ялівець, ялина, ялиця, сосна. Вони чудово почуваються в прохолодному ґрунті, тільки не переливайте їх. З декоративних кущів можна сміливо висаджувати самшит. А з плодових дерев восени висаджують яблуню, грушу, шовковицю. З плодових кущів – смородину і агрус. Для останніх кращий час для вкорінення – жовтень. Всі плодові і декоративні саджанці необхідно принаймні першої зими захистити від холоду та вітру. Робиться це за допомогою агроволокна – найкращого гігроскопічного матеріалу, який пропускає свіже повітря, але при цьому зберігає тепло. Не використовуйте звичайну тканину, вона набере воду, почне гнити і погано вплине на рослину. Також слід захистити від холоду і зайвої вологи – корені. Для цього землю біля рослини вкривають шаром мульчі. Як бачите, восени можна займатися не тільки збором врожаю, а ще й доповнити свій сад різними рослинами. Щоб працювати на ділянці було веселіше, напишіть коментар під відео. І якщо він збере всі вподобайки, агромаркет подарує вам 200 бонусних гривень. А ще поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. Прощаюся з вами і буду рада наступній зустрічі. Пока-пока!